корточка назад. Ми малюємо носочок. Уявляємо, що ми малюємо або клеєм, або фарбом. І виділялися. П'ятку виводимо вперед. Крупуємо. Один. Далі підводимо ножку. Два. Стримуємо носочки. І спускаємося. Три. Коліна зігнуті. І ніжка назад. Малюємо. Переносимо у вас усю свою голову. Підводимо праву ніжку до гори. І спускаємося. Три. І один, два, і три. Один, два, і три. Один, два, і три. Один, два, і три. Перемін. Права ніжка вперед з п'яточки. Один. Підводимо ніжку. Коліна у нас мають бути зігнені. По пружинам. Виводимо ліву ніжку. Малюємо ліву ніжку в бік. Стаємо носочки. Ще раз. Малюємо, стаємо носочки. Повторюємо. І один. Два. Тепер ножки разом. І спускаємося. Три. Виводимо лівою ніжку назад. Вивели ніжку назад. Перевернули усю свою ногу. Відібрали ніжку. Вивели тепер праву ніжку. Виводимо праву ніжку. Стаємо на носочок. Зібрали ніжки. Сіли три. Підрахуємо. Один. Два. І три. Один. Два. І три. Попробуємо з вами зробити кроки в бік. Вивели ножку. Вивели ніжку свою, ставили носочки, зібрали, сіли, вивели в бік, стали на носочки, зібрали, сіли, вивели в бік, стали на носочки, зібрали, сіли, вивели в бік, стали на носочки, зібрали, сіли. І один, два, і три. Один, два, і три. Один, два, і три. Один, два, і три. Останній раз. І коліна зігнуті. Права ніжка з п'яточки. Один, два, і три. Один, два, і три. І основний крок. Один, два, і три. Один, два, і три. Зміна. Один, два, і три. Один, два, і три. Основний рух. Один, два, і три. Один, два, і три. Зміна. Один, два,